На території селища Лісне поблизу міста Славутич працює товариство з обмеженою відповідальністю «Ківач», що надає послуги з комплексного обслуговування операцій поводження з небезпечними відходами. На сайті підприємства можна ознайомитися з повним переліком послуг, серед широкого спектру яких збирання, зберігання та подальше оброблення і знешкодження відходів відпрацьованих нафтопродуктів, батареї свинцевих акумуляторів, відходи розчинних кислот, лакофарбних матеріалів, ртутні термометри, люмінесцентні лампи та багато іншого. На перший погляд, підприємство робить добру справу. Але лише в тому випадку, якщо все це відповідає вимогам санітарних норм. Проте, останнім часом жителі Славутича та селища Неданчичі почали турбуватися через таке сусідство. І вже близько 100 людей підписали відповідне звернення до міської влади Славутича з проханням прибрати це підприємство з території промзони. Шановний Юрію Криловичу та депутати Славутицької міської ради, ми, мешканці міста Славутича та селища Неданчичі, що нижче підписались, звертаємося до вас, допоможіть нам вирішити болюче питання, яке стосується наших родин. Справа в тому, що на землях Славутицької міської ради працює шкідливе підприємство, де спалюються хімічні речовини, відходи шкідливих виробництв, ртутних градусників, трупи мертвої птиці, людські останки медичних видалень. Під час спалювання з котельні йде чорний їдкий дим та стоїть нестерпний сморід. Всі ті речовини осідають на огородах та садах. З початком роботи того підприємства в наших населених пунктах збільшилось захворювання на рак. Просимо вас звернутися до відповідних служб та органів про припинення роботи цього підприємства. Я сам часто проїжджаю дуже рано вранці, буває в 4 години, буває в 3 години ночі. Повертаюсь пізно ввечері, у 12 годині. Я сам на власні очі бачу і чую ці нестерпні запахи і цей чорний дим, яким не можна дихати, виїдає очі. До того скажу, із слів людей, працівників політари, які в нічну зміну виходять дихати свіжим повітрям, були випадки втрати свідомості. Це працівники політари, це зі слів людей. Ці свідчення ще треба перевіряти і підтверджувати. У меня расстояние, извините, 200 метров. Я сижу с ребенком здесь целое лето. И не только лето. Начало. А тепер уже начали вночі палити. А поначалу вони зразу цілий день палили. Да. Да, это фотография днем, когда спаливали и в день, и в ночи. Ну, если все безопасно, так все хорошо. Ну, с 10, с 11 вечера начинают до утра. Днем и ночью. Это они сейчас только притихли. В прошлом году они днем и ночью палили, вы что не помните? Помнишь, газом как пахло? Не часто днем, но было, да. По запаху дыму можно определить, что явно, что это не бумага, что это не обои, а явно спалюется. Запах газа был, помните, по радиатору, который добавляют в газ эти вещества для запаха. Тут запах такой был, приехали газовщики. Державна санітарна норма, де забудови населених пунктів. Від цього підприємства до будинків, до жилих, які мають адресу, відстань 350-380 метрів. Я кажу реально, реально 350 метрів, фактично, на сьогодні. Зараз воно і було так. 4 роки тому мій будинок там стояв, і мого сусіда там будинок стояв. Це будинки, які мають адресу. На яких умовах, да, хто дозволив построїти підприємство першого класу небезпеки, яке спалює шкідливі речовини, на відстані менший, ніж законом призначено. Те, що вони хімічать, ну 4 години ранку про все каже. От навіть не треба розбиратись, лізти за паркан. 4 години ранку, чого ви палите в цей час? Щоб ніхто не бачив. Та вони цілу ніч палять. Щоб ніхто не бачив. Думаю, що все в коментарях писали, краску палять для волос. Люди об этом знають. Його треба закривати. Ми не знайдемо компромісу в технології сьогодні. Вже все, вже той час пішов. Якби якщо не закриють, буде мені це міністерство жалуватися, міністерство екології. Ми теж люди. Що ми не жалувалися, то ви помиляєтесь. Ми вже писали в міністерство екології. Ті приїхали, зробили перевірку, ви її бачили. Приведіть до ладу те, що ми написали. Як вони поїхали, я не знаю. Не буду нікого звинувачувати. Але якщо зауваження, а вони там не суттєві зауваження, насправді, якщо розібратись про те, що Борисич казав, да, то їх можна ліквідувати, ці зауваження. Там жодної мови не йде про 500 метрів 380 від житлової забудови. Ніхто це не перевірив.
Там мови не йде про фільтри і все інше. Там мови не йде про виконання ліцензійних умов. А що вони спалюють? Чи справді вони спалюють те, що їм дозволено, чи все, що, за що гроші заплатили? Ну, як і всі, незадоволені, тому що запах періодичний. Роза вітров, розположення так, що дує на село. Місцеві жителі? Ми дачники, ну, ми живемо тут постійно, і внуки приїжджають постійно, звісно, не дуже хочеться це все нюхати. Те ж саме, що ж. А скажіть, а ви коли тут перебували, ви помічали якісь, ну, недоліки або недбальство в роботі цього підприємства, якісь порушення, наприклад? Ну, ми ж на території не буваємо, там, що вони там роблять. Хто за, ми тільки на запах уже чуємо, що там. Ну, запах весь час такий їдкий, або він періодично з'являється? Періодично, вітер. Все, ну, все зависить від вітру. Я якщо живу буквально 500 метрів, ну, то сюди слышно все. Ми ж туди, в нас не так чувствується. Стоїм рано, допустимо, я вихожу, ну, все, запах. Да. Да, ночью, а газ здесь вонял вообще 3 дня. Мы вызывали газовую службу, ездили, искали здесь, думали, что это пробило где-то трубу. А на самом деле это было с политары, как бы это все воняло. И эти дети, видите, растут в этом. Емкости сжигали там. Ну, что сжигали? Они сжигали емкости, есть специальное вещество, которое добавляется в газ для запаха. И вот эти емкости они сжигали, видать, эту тару, и то есть запах пошел. В общем, такого газа невозможно. Людям было плохо, старушкам особенно. В першу чергу ми звернулися до міської влади з питанням про законність роботи даного підприємства. Ми зверталися ще минулому році і до Міністерства екології, і до екологічної обласної комісії, яке є, скажімо так, ліцензіатом, ну, підприємство є ліцензіатом Міністерства екології, отримує ліцензійні умови і відповідно їх перевіряє навіть не місцевий відділ по надзвичайним ситуаціям, а відповідно екологічна інспекція Київської області і Міністерство екології. В минулому році перевірка була. Підтвердила, що підприємство відповідає ліцензійним умовам щодо чуток, що там спалюють біологічні відходи. Ні, ну, по-перше, там є відходи медичної промисловості, тобто це шприци, ігли, які привозять на утилізацію. Але, ну, знову таки, це ж я скажу, чи буде довіра, чи не буде. Ну, пластик – це також вторинна сировина. Його можна продати. Ну, хто буде спалювати то, що можна продати? Тобто там відбувається сортування, то, що можна пустити на вторинну переробку, перескальзити на вторинну переробку, то, що ні, спалюється в високотемпературних печах при температурі горіння 1500, до 1500 градусів. Тобто технологія така, що викидів шкідливих навколишнього середовища майже нема, або ті, які є, вони відповідають тим нормам і стандартам, які прописані в ліцензійних умовах. Що стосується ртутних ламп, термометрів, теж були чутки, що там спалюють. Ні, не спалюють. Є відповідне обладнання, демеркуризатор, якщо я не помиляюсь, називається. Це така труба, в якою поміщаються ці ртутно-содержащіся лампи чи термометри. І там проходить нейтралізація парів ртуті, нейтралізація ртуті. І на виході є відповідні відходи. Відходи від спалювання, відходи від переробки, вони не захоронюються в місті Славутичі, а вони вивозяться на відповідний полігон, там є договори у цього підприємства. Що стосується наших дій у відношенні до цього підприємства, то ми звертаємось до відповідних інспекцій і звертаємось до нашого відділу ДСНС, які час від часу перевіряють радіаційний фон навколо цього підприємства. Нам вдалося зв'язатися із директором підприємства. Всі дозвільні документи вони мають. Крім того, проходять щорічні перевірки і запевняють, що їх діяльність знаходиться в межах правового поля. Підприємство займається знешкодженням та обробленням відходів різних класів, в залежності від типу, їх виду, консистенції. Суворо за технологічними регламентами, за технологічними інструкціями, під наглядом технологів, а також начальника виробництва. Усі документи та усі інструкції, які складені на підприємстві, відповідають нормам та стандартам та законним актам України щодо екологічних потреб та екологічної політики України.
На підприємстві працює трохи більше 10 чоловік. Всі вони проходять щорічний медогляд, в тому числі й на онкозахворювання. Серед них і Сергій. Він працює тут 2 роки і запевняє, на його здоров'ї це не відзначилось. Скільки ви років тут працюєте? 2 роки. 2 роки. Це якось на вашому здоров'ї відзначилось? Ні. От я бачу, що ви всі ходите в пелюстках в цих. Оцей запах, він їдкий? Ну, ви якось відчуваєте його? Чи ні, вже звикли? Нормально, звикнув, нормально. Ну, подобається тут працювати? Так, да, подобається. Чому, на вашу думку, не слід закривати це підприємство? Воно не вредне, нормальне підприємство. Ну, в вашому там селищному пункті як ставляться до такого сусіда? Нормально. Одне з болючих питань, що підіймали обурені мешканці – занепокоєння тим, що тут знешкоджують термометри та люмінесцентні лампи. Все це відбувається за допомогою демеркуризатора – пристроя, що протягом 3 годин перетворює всі ці речі на пісок, які збирають у спеціальні бочки і вивозять далеко за межі міста. На підприємстві є окремі ділянки, під які виводиться певне устаткування. Певне устаткування використовується для оброблення або знешкодження відповідного виду відходів. Щодо ртутьмісних відходів у вигляді люмінесцентних ламп, то в нас є окрема ділянка, де демеркуризуються лампи, але вони ніяк не зжигаються, не спалюються і ніяких позанормованих причин у роботі підприємства «Ківач» немає, оскільки діяльність підприємства є ліцензійним і жорстко контролюється Міністерством екології та природних ресурсів України та екологічною інспекцією України. Крім того, скаржили жителі й на наявність нестерпного запаху та чорний їдкий дим. Коли ми перебували на території підприємства, то дійсно відчували різкий запах. Всі працівники працюють у респіраторах. Та зазначимо, що по дорозі до підприємства цього запаху ми не відчули. Що ж стосується чорного диму, то під час нашого перебування він був світлого кольору. Та як стверджують представники «Ківач», на початку він дійсно може бути чорним, та це не критично. За особистими спостереженнями можемо констатувати, що в печі для спалювання не побачили циклонного фільтру, що мав би перетворювати цей дим на світлий. Та керівництво запевняє, що мають іншу систему фільтрації. Так, звісно, в нас стоїть сертифіковане обладнання з фільтрами. Є декілька ступенів очистки вихідних газів після процесу, навіть не спалювання, а термічної обробки відходів. Це 3 види фільтрів, після чого йде шокове охолодження вихідних газів через циклон та скрубера. І після чого виходить вже очищений дим через димовидну трубу. Та жителі прилеглих будинків надали відео того, наскільки чорний дим часом виходить з труби підприємства. Екологічно чистий воздух село Неданчичі Чернігівської області. Местный крематорий. Каждый день происходит такая травка людей. И все это вонище идет на Славутич в данный момент, на соседние села. Все эти болезненные гадости оседают в легких наших детей. До того ж, ми помітили, що і труба, і ангар з піччю вкриті корозією, що свідчить про наявність високої концентрації кислоти у димі. Також люди стверджують, що відходи працівниками підприємства просто висипаються за паркан. Крім того, у славутичан були припущення, що тут займаються кремацією трупів, а також спалюють курей та інші біоматеріали. Чи займалися ви коли-небудь спалюванням птахів? Птахів? На мені? Курей, зокрема. Курей?
Насправді, я навіть не можу згадати, я певен, що ні. Ну, просто місцеві жителі також говорять, що у вас був такий досвід, але він якби супроводжувався різким запахом, і після цього ви, мабуть, відмовилися від цього. Ну, ви мали такий досвід? Ну, насправді ні. Не дивлячись на те, що керівництво підприємства спростовує той факт, що досвід спалювання курей був у їх практиці, з достовірних джерел маємо підтвердження цієї інформації. Обговорювали, що тут спалюють трупи, чи є якісь докази, і я знаю, що палили птахів. Хто може, ну, якось це прокоментувати? Дуже великий дим іде з труби, а це єдине, що ми можемо до іскри летять. Якщо летять із труби іскри, то значить фільтрації у їх немає ніякої, розумієте? Це просто логічно подумати. Сьогодні мене вез сюди один працівник оттуда, з політари. Не хочу я називати його, тому що він свідетель. Палять там і руки, і ноги, все, і проче, і проче. І зброси йдуть в каналізацію в Дніпр. До слова, в певній мірі підприємство займається корисною справою. Вони знешкоджують люмінесцентні лампи з дитячих садків, школ, військової частини та державних установ міста. Та лише в тому випадку, якщо все відповідає нормам, а незадоволення людей свідчить про те, що там значні порушення, які б мали знайти відповідні служби після ретельної перевірки. Але якщо жителі прилеглих територій відчувають дискомфорт від такого сусідства, розумним рішенням є перенесення підприємства на іншу територію. За запитом міської влади безпосередньо Михайла Шинкаренка та з метою сталого розвитку підприємства керівництвом ТОВ «Ківач» було прийнято рішення про перенесення підприємства до іншої області з метою розширення та покращення виду діяльності. Про те, що підприємство припинить свою роботу на території промзони, на зустрічі з обуреним населенням сказав і міський голова Славутича. Компромісу тут по технології вже немає. Він міг бути перший рік роботи. Коли люди не витримують технологію, шановні, давайте розберемось, технологію змінимо, щоб ніхто не страждав. Сьогодні пройшли роки, ситуація дійшла до критичної. Крім закриття цього виробництва на цій території, іншого варіанту я не бачу. Попередні перемовини з власниками ми провели. Вони готові прибрати виробництво і їхати з Славутича. Давайте будемо аплодувати, коли дим перестане там відбувати. Отож, перша перемога є. Підприємство найближчим часом має виїхати з промзони. Тим паче місцеві мешканці стверджують, що такий досвід вони вже мають. Бо Славутич не перше місце їх роботи. А далі роботу товариства «Ківач» під контроль має взяти держава, аби воно не запрацювало з порушеннями в іншій точці країни. А мешканці Славутича та Неданчич вдячні місцевій владі за підтримку в цьому питанні. На зустрічі з кандидатами депутати мажоритарщиком Ольгою Василевською, це журналіст каналу 1+1, яка пообіцяла нам вирішити цю проблему, але на сьогоднішній день, ви як бачите, ми цього журналіста тут не бачимо. Нам треба дякувати своєму телеканалу «Медіадім», який приїхав, підняв цю проблему і дай Бог ми її вирішимо. Так що на виборах вибирайте депутата такого, який буде вирішувати питання людей, а не свою конкретну проблему, своєї сім'ї і своє матеріальне становище. Думайте і голосуйте за тих депутатів, які дійсно вам допомагають. Я хочу подякувати нашому меру. Він сьогодні збирався їхати на Київ, відмінив поїздку, щоб з нами зустрітися. Дуже вдячні ми вам і нашому депутату. Велике, велике спасибі, що він приїхав і нас підтримав. Корнійчик Юрій Михайлович, по-моєму. Миколаєвич. Дуже вдячні. Це наш. Ми йому спасибо сказали. І кажу спасибі вам. Да, і Борисовичу нашому теж велике спасибі, що підняв цю тему, тому що вона вже дуже давно у нас назрівала.